Всім привіт! Сьогодні готую дуже смачний та простий салат із трьох інгредієнтів. Салат виходить дуже вишуканий, смачний та корисний. Філе відварене, перець один великий, я його почистила і перерізала, і один огурець. Все ріжу шматочками і буду заправляти сметаною з гірчицею. Поїхали! Добавляємо 2 ложки сметани. І чайну ложку горчиці. Сіль, перець за смаком. Все гарненько перемішуємо. Получається дуже смачний, вишуканий смак дає саме заправка із сметани і гірчиці. Так що пробуйте. Дуже простий, смачний. Тому ставте лайки, підписуйтеся. І всім па-па-па-па!